Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як зараз, за інформацією, яка є у вас, за інформацією, яку ви знаєте від ваших побратимів, від ваших колег, як співвідноситься реальна ситуація із, зокрема, повідомленнями пропаганди Російської Федерації, що, зокрема, із Бахмутом, пов'язаний з цим напрямком? І для себе який ви висновок робите? Чому росіяни повідомляють саме так? Чи є яка у цього прикладна потреба? Ну, те, що вони собі заявляють, в принципі, до їхніх заяв ніколи не можна ставитися серйозно, тому що вони живуть в якомусь вигаданому світі Російської імперії, російської ідеології і імператорського якогось. Вони там ліплять із свого бункерного діда імператора, хоча він насправді не до імператор. І правильно були заяви, ворог витратив життів своїх одноразових солдат, ванік, там, зеків, вагнерівців, найманців, більше, ніж населення Бахмуту. І ситуація на лінії зіткнення, східній лінії зіткнення, залишається дуже напруженою, дуже динамічною. Ворог пробує просуватися, і українські сили так чи інакше відвоюють, звільняють ті чи інші втрачені позиції, населені пункти, і завдають ворогу максимальні втрати. І от навіть кожні там 15 хвилин, кожну годину відбувається боєзіткнення, артилерійські дуелі, зокрема. І надзвичайно напружена, надзвичайно динамічна ситуація, і тому однозначно про щось сказати. Тобто це є лінія фронту, яка рухається, і це не є окопна класична війна, коли, як в Першій світовій війні, там по рокам не мінялася лінія оборони. Навпаки, це є дуже динамічна ситуація, де вирішуються технології, артилерія, дрони, навички, характер і хитрість, тактична хитрість, розуміння зброї, навички користування зброї. Тому ставитися до заяв окупантів, до того, що вони там для себе роблять якусь бульбашку з того світу, який вони хочуть створити. Насправді ніхто вже не вірить. І ті події, які вчора були в Білгородській області, теж є таким показником, що їхня бульбашка лопається, і вже ніхто в це не вірить. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от ми розглядаємо війну все ж таки багатошаровою такою системою зараз. Зрозуміло, що вона гібридна, і зрозуміло, що багато зусиль докладається росіянами, окупантами, агресорами на політичному рівні, на інформаційному рівні. І якщо ось в цих якихось швидких повідомленнях про захоплення, конфліктах, сварках, які стосуються Бахмута і цього напрямку між різними підрозділами, є якась складова інформаційна, якою вони намагаються натиснути на фронт? Це може сьогодні якось вплинути? Є загроза в цьому чи ні? Давайте чітко розуміти, що попри багатомільярдні можливості російської ПСО, російської цієї машини пропаганди, як вони намагаються впливати на українців, як вони намагаються впливати на західний світ, все ж таки російська ПСО жодного разу не досягнуло там своєї мети по впливу що на українців, що на Україну, що там на західний світ. Дійсно, вони інформаційний фронт, це теж є важливим напрямком в плані того, яка інформація доноситься про дійсний стан речей. І дійсний стан речей показує, що те, що окупанти хочуть донести, не відповідає ніякій дійсності. І там, починаючи від кількості їхніх заяв, скільки вони там що начебто знищили, де як вони там 10, 15, 20 разів до Нового року, до ще якоїсь дати щось кудись там брали, десь просувалися, закінчуючи, я не знаю, інформацію про те, що загалом їхня армія, друга армія в світі, а перша, напевно, і перша вони армія в світі. Тобто оці всі заяви, ці всі ІПСО російське, воно нікуди не годиться, незважаючи на величезні бюджети. Тому ніяк воно не впливає, можливо, тільки на деяких їхніх дурників,
які там читають, вірять телевізору, вірять газетам, вірять тому, що по радіо сказали, як це було колись в Радянському Союзі. Але я впевнений, що ті самі ваньки, які побували на фронті, вони теж бачать, що їхня інформаційна пропаганда не відповідає дійсності, як вони є. Ну, тобто, пане Володимире, дуже коротко я вас попрошу, але таку одну тенденцію означити – ну, з передової, так би мовити, і очима професійного військового, вочевидь, це бачиться якось інакше, і, можливо, що дозволено розповісти в ефірі, але чого не знаємо ми, цивільні, ви допоможете зрозуміти. Що відбувається в небі? От раз за разом, день у день, із різних місць надходять повідомлення про те, що Росія втрачає свої літаки і гелікоптери. Про гелікоптери, зокрема, йдеться. От чергове таке повідомлення, Мі-24, у народі крокодил називають такий гелікоптер, знищили бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила на Донеччині. Прес-служба бригади про це повідомляє. Намагався здійснити вогневе ураження, ось ця повітряна машина, вогневе ураження селища Нью-Йорк, однак наші бійці зупинили його влучним пострілом із ПЗРК «Ігрла». Після влучання ворожий крокодил упав на підконтрольну ворогу територію поблизу тимчасово окупованої Горлівки. І, ну, я вже не кажу про Брянщину, так, це досить далеко за кордоном, там, за російсько-українським кордоном, там природа того, що відбувалося, не до кінця нам зрозуміла, а отут ці повідомлення частішають. Ви можете пояснити? Ну, власне, їхні вертольоти, їхні літаки падають, очевидно, що вони збиваються, і це добре, і це вкотре показує, що вони не контролюють небо. Як вони там на третій день війни хотіли сказати, що вони повністю подавили ПВО України і контролюють небо, це зовсім не так. Навпаки, вони бояться, і якщо і десь якісь навіжені намагаються вилітати на рубежі атаки, на рубежі, заходити на рубежі для того, щоб наносити вогневе ураження, то вони тут же збиваються. На жаль, дійсно, ворог застосовує авіацію. Але це настільки для них боляче, болісно, тому що велика низка одиниць авіації, які вони застосовують на рубежах, особливо що стосується тактичної авіації, як гелікоптери або Су-25, тощо, вони збиваються ПВО, збиваються ПЗРК, і щодня ми чуємо про успіх української армії, коли вони просто вичищають українське небо від цих літаючих тараканів на малій висоті. Дякую за розмову, пане Володимире. Володимир Назаренко на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».